Чемпіонат Дніпропетровської області зі змішаних єдиноборств зібрав усіх найсильніших на сьогоднішній день бійців з Дніпропетровська, Дніпродзержинська, Кривого Рогу, Новомосковська та сусідні Харкова й Запоріжжя. Спортсменів, які мають на меті вже у нинішньому році поїхати на чемпіонат України, а згодом і на міжнародні змагання. Наша ціль клубу – підтримувати просто будь-які направлення спорту, в тому числі єдиноборств. Тому для нас це дуже важливо. Чим більше людей ми приобщимо спорту, тим нам более приятно. Эти соревнования проводятся в преддверии отбора на чемпионат Украины по взрослым, который будет проходить 23 апреля в городе Борисполь, Киевская область. Региональную першість пропускали кілька лідерів Дніпропетровської збірної зі змішаних єдиноборств, які того ж дня, 26 березня, брали участь у професійному турнірі у Дніпрорудному Запорізької області. Переконливі перемоги там здобули чемпіони України 2015 року – дніпропетровці Стас Хальчевський, Антон Дончецький та Едріс Гізалов. За відсутності титулованих бійців отримали гарний шанс пробитися до збірної області молоді й амбіційні атлети. В першу чергу хочу показати хороший бой. Достойный. Хочу пожелать удачи соперникам своим. Занимал уже места неоднократно на чемпионате Украины и на чемпионате мира, ну, правда, по другим версиям. Давно не выступал по любителям. Очень хочется, ну, проверить, потому что по профессионалам, да, уровень, конечно, другой, но по любителям иногда тоже приезжают хорошие ребята, тем более это отбор на Украину. Это область, первые номера будут ехать на Украину, поэтому мотивация есть тоже. Після травми повертається до любительського спорту і колишній професійний боєць, лідер спортивного клубу «Патріот» Михайло Кравченко. Оскільки смішані боксери розвиваються дуже добре, соревновання проводять достатньо таки багато в різних містах, і оскільки ми центральний регіон, нам відносно недалеко йти, що в Харків, що в Запорожжі, навіть в Дніпропетровську багато проводять всяких соревновань обласного рівня, професіональних, тобто повиступати при великому бажанні є де. За підсумками змагань найкраще на обласному рівні виступили спортсмени Дніпропетровського клубу «Патріот». Друге командне місце у «Динамо». На третьому – бійці клубу «Ліон». Традиційно організатори вручили індивідуальні призи найкращим атлетам. За найкращу техніку – Гурбану Гурбанову, за волю до перемоги – Ельдару Руфулаєву, за найкращий больовий прийом – Максиму Степаненку. Усі чемпіони дорослої першості готуватимуться до чемпіонату України, що пройде у Борисполі наприкінці квітня. А вже 2 і 3 квітня дніпропетровська команда візьме участь у чемпіонаті України серед дітей віком від 10 років. Діти будуть відбирати на чемпіонат Європи. Тобто це вже вперше буде, і дитячий спорт розвиватися в смішаних єдиноборствах – це достатньо велика перспектива, як для виду спорту, так і для дітей.